Зранку ворог знову обстрілював місто. Дісталося Шевченківському району. Уламки снаряда спричинили пожежу та обвал 12-поверхового житлового будинку. Загиблих, слава Богу, немає. Двох постраждалих госпіталізували. 37 мешканців евакуували. Ще раз закликаю киян не нехтувати сигналом тривоги і перебувати при оголошенні тривоги в безпечних місцях, в укриттях. У Києві та Київській області триває комендантська година. Вона закінчиться о 7 ранку 17 березня. Усі установи та заклади зачинені, пересуватися містом заборонено. Попри обстріли, українці народжуються. За 20 днів війни з російськими окупантами у столиці з'явилося на світ 725 діток, 388 хлопчиків та 337 дівчаток. Серед новонароджених – 12 двійень. Зірка футболу Андрій Шевченко не лише фінансово допомагає нашій армії, а й повідомив про те, що готовий розмістити у своєму лондонському будинку дітей з України. Київська лікарня-психіатрія розпочала цілодобові онлайн-консультації для дітей, підлітків та дорослих. Телефони психологів розміщено на сайті КМДА. Мер міста Віталій Кличко зустрівся з делегацією Міжнародного комітету Червоного Хреста та його президентом Петером Маурером. Йшлося про гуманітарну допомогу лікарям та малозабезпеченим. Навіть в укритті кияни залишатимуться на зв'язку. Понад 200 київських бомбосховищ підключили до Wi-Fi. Увечері ворог знову обстрілював Київ. У Подільському районі снаряди потрапили у приватні будинки та газопровід низького тиску. Постраждалих не виявили, аварію ліквідовують.